На площі перед міською радою у Кропивницькому розмістили 8 ярмаркових будинків, де продають сувеніри, іграшки, солодощі до різдвяно-новорічних свят. В цьому будиночку ми втрьох з крафтовиками, локальними виробниками. Як ви бачите, ось ми займаємося сиром поряд, гончарів. І он далі там вони займаються медовою продукцією. Отака локація, новорічне містечко, це є нашою можливістю, щоб наш товар бачили містяни, кропивничани, щоб ми могли реалізувати його. Ми працюємо всі легалізовано, сплачуємо податки. Ну там за оренду місця ми теж зараз тут платимо. Крім того, ми збираємо відрахування на Збройні Сили. Для відвідувачів протягом тижня планують організувати тут фотозони, каже начальниця управління торгівлі міськради Алла Козлова. На протязі роботи новорічного містечка ми також плануємо проводити ярмаркові заходи. Тобто вони до кожного свята, які тепер у нас по новому стилю. Всі прикраси, всі фотозони ми робимо власноруч. Тобто наш департамент, тобто наші працівники, все, що у нас є. І якщо є якась допомога від суб'єктів господарювання, які тут, вони теж нам допомагають. Тобто ми все робимо, скажімо так, одною командою для того, щоб зекономити міські гроші, для того, щоб це все рівно було цікаво для людей. Місцеві жителі, з якими спілкувалася знімальна група, про роботу ярмарку сказали так. У мене така думка, не знаю, чи правильно вона чи ні. Свято потрібно створювати як мінімум для дітей. Я розумію, що війна, так, вона для нас всіх дуже болюче зараз таке питання, але дітям потрібно створювати якесь хоча б мінімальне свято, хоча б для дітей такі ярмарки, ну, мають існувати. Потім 50/50. З одної сторони, наче доречно, так все одно треба жити далі. Але я не знаю, в мене чоловік в полоні теж якось. Що ж, донька є, треба продовжувати жити, але теж сум на душі. На організацію роботи містечка гроші з міського бюджету не витрачали, розповіла Алла Козлова. Всі підприємці працюють на умовах, як для закладів позамагазинної торгівлі, тобто вони сплачують міський бюджет за день роботи 5,86 гривень за метр квадратний, тобто всі до будиночки по 7 квадратів, тобто вони там сплачують до міського бюджету десь в районі за місяць роботи, десь у них 1995 гривень. До різдвяно-новорічних свят у Кропивницькому прикрашатимуть живі ялинки біля міської ради. Нагадаю, 14-метрова штучна ялинка у січні 2022 року зламалась через вітер. Купувати нову нині не планують. На гірлянди та прикраси грошей не виділяли, розповіла начальниця управління культури Анна Назарець. Придбання нових світодіодних фігур буде заплановано для резиденції Святого Миколая. Тому кошти на це підуть з міського бюджету і кошти підуть на придбання новорічних подарунків для резиденції, для діток. Якщо в порівнянні, наприклад, до повномасштабного вторгнення на загальноміські заходи, наприклад, по галузі культури, найбільша сума, яка виділялася, це було 1,5 мільйона, то на сьогоднішній день, на 2024 рік, виділено 127 тисяч гривень. Працюватиме різдвяно-новорічне містечко щодня до 4 січня. Олена Жакалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.